Опалювальний сезон 2022-2023 років загалом завершився успішно. Цією зимою в області працювало 500 котелень, які подавали опалення до 2383 житлових будинків, 222 дошкільних навчальних закладів, 395 навчальних закладів, 39 закладів охорони здоров'я. Відразу по його завершенню розпочалася підготовка до осінньо-зимового періоду 2023-2024 років. Саме про це під час брифінгу 25 травня розповіла заступниця голови Сумської обласної військової адміністрації Олена Бойко. Вона окреслила основні напрями і пріоритети в процесі підготовки проходження нового опалювального сезону. На сьогодні головою обласної військової адміністрації прийнято розпорядження, яким затверджено план заходів підготовки по кожній з громад. Хочу відмітити, що на сьогодні робота по підготовці планів триває. Ми сьогодні маємо з 51 громади, 33 громади вже затвердили відповідні плани роботи в наступному опалювальному періоді. І продовжується, ми на цьому тижні очікуємо прийняття відповідних планів на рішеннями відповідних рад. І ця робота буде, сподіваємося, до кінця поточного місяця завершена, і кожна громада буде мати чіткий план заходів, що їм треба зробити, в якій сфері, в якій галузі, для того, щоб підготуватися до роботи системи господарства в осінньо-зимовому періоді, підкреслюю, в умовах воєнного стану. Що основними напрямами має бути в цьому плані? Це, звичайно, підготовка внутрішньобудинкових мереж, об'єктів теплового та водопровідно-каналізаційного господарства, підготовка спеціальної техніки, підготовка посипкового матеріалу для того, щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій на дорогах, проведення заміни ветхих та аварійних ділянок трубопроводів. Тобто це стандартна робота, яку ми маємо провести в рамках підготовки до опалювального сезону, але в умовах цього підготовки до цього зимового періоду, маючи певний негативний досвід минулого, ми спільно з громадами домовилися, що ми не будемо формально підходити до формування і виконання цих планів, а будемо чітко дотримуватися тих строків і тих заходів, які в цих планах будуть прописані. Зважаючи на це, особливу увагу Олена Бойко зосередила на стані теплогенеруючих підприємств – котельні Північного промвузла міста Суми та Охтирської ТЕЦ. Остання зазнала значних руйнувань, тож президент України визначив її відбудову пріоритетним проєктом. Повертаючись до питання міста Охтирки, розуміючи про те, що це питання поки закінчився опалювальний сезон, воно трошки спало з накалу, трошки спало з уваги, але як ми будемо наближатися до проходження опалювального сезону, воно, звичайно, у нас буде підніматися більш активно. На сьогодні проведена відповідна робота з Охтирською міською радою, підготовлена схема теплопостачання міста Охтирки, яка подана вже відповідному міністерству на розгляд і погодження. І в рамках цієї схеми теплопостачання буде визначено після затвердження конфігурацію потужність того обладнання, яке необхідне для встановлення на Охтирський ТЕЦ, для того, щоб вона могла стабільно пройти опалювальний сезон і мінімізувати ті ризики, які можуть виникнути у разі виходу з ладу там одного чи двох котлів, які на сьогодні функціонують на Охтирський ТЕЦ. Звичайно, для сумчан, для мешканців обласного центру є досить таким болючим питання – це робота котельні Північного промвузла, з якою у нас щороку виникали проблеми і при запуску тепла на початку опалювального періоду, і зараз, маючи певну інформацію щодо введення санкцій відносно власників або людей, осіб, які мають відношення до цього підприємства. Це питання ми зараз опрацьовуємо з Сумською міською радою в юридичній площині, тому що ми маємо розуміти, чи здатне буде готове підприємство підготуватися до опалювального сезону і увійти в цей опалювальний сезон на початку, там, в середині жовтня цього року.
І ми маємо розуміти, що місто не має залишитися заручником від можливостей цього підприємства. Крім того, спільно з Сумською міською радою нам підготовлено пропозиції щодо фінансування так званої перемички, яка зможе перепідключити 1/3 мешканців міста Суми до Сумської ТЕЦ, і ми зможемо бути незалежні від роботи КППВ. Це великий проєкт, це дороговартісний проєкт, це великий проєкт не тільки по коштам, а й по часу. Але такі пропозиції сформовані як пріоритет від Сумської області і подані для фінансування за рахунок коштів Агентства з відновлення і розвитку. Далі ми вже будемо працювати з цим агентством для того, щоб отримати відповідні гарантії фінансування цього проєкту і виходити в практичну площину. Робота будь-якого підприємства залежить не лише від технічного оснащення, а й від його фінансової спроможності. Саме тому особливу увагу було приділено питанню погашення заборгованості перед НАК «Нафтогаз», яка зросла внаслідок погіршення загальної економічної ситуації в країні та системними проблемами з оплатою населення за спожиті житлово-комунальні послуги. На сьогодні, станом на 17.05, скажімо так, загальний борг підприємств перед НАК «Нафтогазом» становить близько 2,4 мільярда гривень. Найбільшими боржниками у нас є Суми Теплоенерго, це близько 1,1 мільярда гривень, Шосткінське підприємство «Харківенергоремонт» трошки більше півмільярда гривень, котельня Північного промвузла 247 мільйонів гривень, Брокенергія 186 мільйонів гривень і Теплогарант міста Конотоп 75 гривень. На сьогодні вже комісія, про яку я вже сказала вам, провела відповідні засідання і була погоджена різниця в тарифах, яка буде подана в державний бюджет для повернення цієї компенсації нашим підприємствам. 858 мільйонів гривень ми вже сформували пропозиції для компенсації з державного бюджету. Це для теплопостачальних підприємств і близько 2,6 мільйона – це для водопостачальних підприємств. Теплопостачальники та водопостачальники Сумської області створюють резерв матеріалів та обладнання, в який входять котли, труби та інші матеріали, запаси дизпалива та бензину. Через значні порушення в енергетичній системі, яка постійно знаходиться під ударами ворога, а це потребує її відновлення, порушено питання про підвищення тарифів на електроенергію. У свою чергу влада просить жителів ставитись до цього вимушеного кроку з розумінням, адже без додаткового фінансування новий зимовий період буде пройти досить складно. Сьогодні розглядається питання можливого підняття тарифів на електроенергію для населення. Про який рівень тарифів, про яку суму буде йти мова, ми наразі сказати не можу, цьому мають передувати відповідні певні розрахунки цього всього. Але на сьогодні ми маємо зрозуміти, що буквально з 2014 року у нас дуже багато змінилося в тарифах на житлово-комунальні послуги, але практично там з 19-го року у нас не змінювалися тарифи на електроенергію. Навіть під час пандемії, коли було надзвичайно велике навантаження на соціальну сферу, держава не пропонувала підняття тарифів для населення. Зараз ситуація трошки інша. Ми на сьогодні маємо розуміти, що без відновлення, без відповідного вкладання ресурсів, відновлення енергетичної системи, зима буде не просто складною, зима буде без електроенергії. Тому саме цей період до підготовки осінньо-зимового періоду треба підготувати нашу енергетичну мережу до проходження зимового періоду. А це потребує досить значних і великих вкладень. Олена Бойко запевнила, що підвищення тарифів відбуватимуться поступово і значно не вплине на сімейний бюджет громадян. Споживачів просять вчасно розраховуватися за надані послуги, аби в подальшому підприємства мали змогу якісно підготуватися до майбутнього опалювального сезону.